Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Миколаїв». Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І далі до новин. Батоги, пряники та настанови від президента. У Києві відбулось засідання Ради регіонального розвитку під головуванням Петра Порошенка. Там побували і наші журналісти. Це п'яте засідання Ради регіонального розвитку під головування президента, але перше у такому масштабі. Близько тисячі людей сьогодні беруть участь у засіданні. Кабінет міністрів, очільники областей, голови райдержадміністрації та голови об'єднаних територіальних громад під головуванням президента України Петра Порошенка розробляють план регіонального та державного розвитку, але спочатку підбивають підсумки роботи за останні роки. Валовий внутрішній продукт України за підсумками 2016 року збільшився на 2,2%. В четвертому кварталі зростання навіть прискорилося майже до 5% на рік. Ми, будучи вже на межі з потайбічним світом, потрапили до реанімації і вижили. Провели певний час в палаті інтенсивної терапії і підвелися на ноги. Від першого рішення, яке було прийнято 1 квітня 2014 року, тоді ми затвердили концепцію реформи місцевого самоврядування в країні. І якщо ми подивимося за ці три роки, як ми пройшли цей шлях, можливо сказати, що ця реформа вже має свої конкретні результати і успіхи. Миколаївська область також докладає зусилля і має успіхи в реформах децентралізації. Ми займаємо почетне 7-е місце серед всіх областей, які пішли по шляху децентралізації. У нас, ви знаєте, що було об'єднано 19 територіальних громад, які сьогодні вже могутньо працюють на користь Миколаївщини. Ви знаєте, що у нас є можливість сьогодні навчати цих голів, і ми це робимо постійно. Засідання тривало близько 6 годин, втім було плідним. Тепер на Миколаївщину очікують позитивні зміни. Дещо незрозумілі ще позиції по госпітальним округам, і я думаю, що після приїзду ми будемо ще раз радитися, збиратися для того, щоб донести центральним органам влади нашу позицію по госпітальним округам. Щодо реформи освіти, я повністю підтримую сьогодні реформування. Наприкінці Петро Порошенко зазначив, що попри надскладну ситуацію в Україні, за останні роки нам вдалося побудувати сильну армію, сектор охорони і безпеки, а об'єднані територіальні громади за три роки збільшили свої надходження в 7 разів. Україна розвивається і буде розвиватися далі, але для цього нам потрібно об'єднати зусилля. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній з Києва, спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. І далі до подій на сході України. Там російсько-окупаційні війська знов нарощують кількість обстрілів по позиціях українських захисників. З великокаліберної зброї накрили Водяне, під Лебединським відбувся артобстріл. Загалом за минулу добу зафіксовано 60 обстрілів, троє українських військовослужбовців загинули, 9 отримали поранення. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу російсько-терористичні війська 60 разів обстріляли позиції українських захисників. Найгарячіше вчора було на Маріупольському напрямку, де ворожа піхота зранку атакувала опорні пункти морпіхів під Водяним. Отримавши вогневу відсіч, ворог почав гатити по наших позиціях з градів важкої артилерії 152 та 122 мм. Під вогнем артилерійських систем великого калібру опинились також позиції морпіхів неподалік Лебединського і Талаківки. З мінометів калібру 120 та 82 мм ворог обстріляв захисників Широкино, Миколаївки, Новотроїцького та Красногорівки. Зі стрілецької зброї, кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем противник бив по захисниках Широкино, Водяного, Новотроїцького та Гнутового. В Широкиному російсько-терористичні війська обстріляли морпіхів з БМП та танку. На Донецькому напрямку під мінометним вогнем російських окупантів опинились укріплення сил АТО поруч шахти Бутівка, Луганського та Кам'янки. По позиціях в районі Авдіївки ворог вів вогонь з кулеметів, гранатометів, мінометів, а згодом до обстрілів долучив танк. На Луганщині, поблизу Троїцького, Новозванівки та Новоолександрівки, противник обстріляв позиції українських воїнів з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А по захисниках Трохізбинки вдарив з протитанкових керованих ракет. За минулу добу троє українських військовослужбовців загинуло, 9 отримали поранення. Україна продовжує впровадження європейських демократичних стандартів, зокрема у внутрішньому аудиті. В Києві відбулася міжнародна конференція на тему аудиту в оборонному секторі. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення.
У столиці відбулася міжнародна конференція, присвячена темі аудиту в оборонному секторі. Учасниками заходу стали представники понад 10 країн. Одним із головних партнерів України у питаннях аудиту є Великобританія. За останні кілька місяців Україна зробила дуже великий крок у впровадженні європейських демократичних стандартів, зокрема у внутрішньому аудиті. Я не можу сказати, що все ідеально. Проте Міністерство оборони рухається у правильному напрямку. Директор департаменту Марина Бариніна наголосила на важливості співпраці з міжнародною спільнотою, зокрема в наданні допомоги і у підготовці фахівців внутрішнього аудиту, та розповіла про певні досягнення департаменту. Понад 1,5 мільярда гривень завдяки внутрішнім аудиторам було збережено для потреб Збройних сил. Це кошти, які більш ефективно використано, це спроможності Збройних сил, які розвинуті на сьогоднішній день. Денис Гойко, Євген Солодовнік, Військове телебачення. Ми те, що ми їмо. Що треба знати про безпечність продуктів споживання та як за них відповідають працівники, розповіли на семінарі в Миколаївському національному аграрному університеті. Семінар на тему «Європейський підхід до безпечності та якості харчових продуктів – запорука успіху в сучасних умовах» відбувся для студентів та допитливих городян. В современных условиях, когда наша страна интегрируется в Евросоюз, очень актуальным становится вопрос перестройки нашей системы технического регулирования и перестройки самих производителей пищевой продукции в соответствии с требованиями стран Евросоюза. Відвідати такий семінар було достатньо охочих. Не тільки студенти, а й містяни цікавились, чия професія дійсно пов'язана з темою семінару. Це потрібно не лише студентам. Перш за все, це необхідно виробничникам, які працюють на переробних підприємствах і відповідають за якість продукції, тобто тої харчової продукції, яку ми споживаємо. Не завжди можна поїхати в Київ або десь в другий город, де отримати доступну інформацію. Це дуже хороші справи, але тут на місці ми завжди отримаємо все, що треба. Об'яснення, консультацію, контакт з виробниками, такими ж, як ми, дає дуже великий плюс в нашій роботі. Розповідали на семінарі, як вберегти себе та уникнути тривіальних і незручних ситуацій при споживанні продовольчих товарів. Я думаю, он будет полезен как субъектам хозяйствования, которые осуществляют деятельность предпринимательскую, так и как потребители, потому что мы все являемся потребителями и тоже должны защищать себя и в быту, и при приобретении каких-то товаров и услуг. Наталя вже закінчила навчання в аграрному університеті та пішла працювати по спеціальності. Проте не впустила можливості прийти та поділитися набутим досвідом, дізнати щось нове від колег. Безпосередньо про свою роботу, про набуті знання. Взагалі я вам хочу сказати, що все це мероприятие, захід, він є дуже корисним і актуальним на сьогоднішній день і для молоді, і для, я вже повторюсь, для всієї нашої країни. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартувала чергова акція Всеукраїнської благодійної організації «Серце до серця». На прес-конференції з приводу її відкриття побували наші журналісти. Цього року волонтери вирішили збирати кошти на потреби маленьких пацієнтів Миколаївської обласної офтальмологічної лікарні. Керівництво медзакладу вже має позитивний досвід співпраці з благодійною організацією «Серце до серця». Ми отримали прекрасну щільову лампу японську «Топкон», ми отримали японський проектор знаків, ми отримали бінокулярні офтальмоскопи налобні для осмотру недоношених дітей. То есть это акции, которые действительно реально помогают улучшить качество диагностической работы в нашей службе. Уже 12-й рік члени Всеукраїнської благодійної організації «Серце до серця» допомагають дитячим обласним лікарням збирати кошти та закуповувати діагностичне обладнання. Наразі на Миколаївщині вже близько 1000 волонтерів, більшість з них – це молодь. Мы хотим научить молодежь нашу жертвовать своим временем для того, чтобы они взаимодействовали, для того, чтобы они были полезны своему обществу, своей стране и помогали друг другу.
Благодійна акція «Серце до серця» триватиме до 9 квітня на території всієї України. Протягом 3 тижнів волонтери збиратимуть кошти до спеціальних оригінальних скриньок. Аби не допустити шахрайства, у всіх членів організації має бути завірений ідентифікатор особи. До того ж, кожній людині, яка зробила внесок на будь-яку суму, даруватимуть символіку акції. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Мисткині з Київської молодіжної літературної студії «Перехрестя» завітали до Миколаєва. Презентували творчі доробки у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. У програми літературно-музичного вечора назва із натяком «Музи без музчин». Три молоді авторки різних жанрів, але спільним поглядом на українську літературу. Вона має бути сучасною та цікавою. Люди такого не бачили здебільшого. Ну, тому що українську літературу здебільшого сприймають за класикою, те, що було написано дуже давно, а як пишуть зараз, як це представляють, як правило, не знають. Епічна еротика була представлена уривками з поеми «Афродита». Поетеса переказує відомі сюжети античної міфології з власного погляду – жіночого. А гостросоціальною прозою веселила і замислювала водночас Марина Єщенко – лауреат багатьох літературних конкурсів. Так як у нас цей саме захід більше спрямований от саме дівчачо-бешкетницький, то я вибираю такі твори, де більш весела тематика і саме зорієнтована там про дівчаток, про такі різні жіночі проблеми. Марина зачитувала власні новели із дебютної збірки «Поговори зі мною». Третя ж муза – Валентина та її незмінна супутниця у подорожах Кіфара – посилювали ліричний настрій вечора. Він присвячений коханню, він присвячений еротиці, весна ж іде. От, присвячений Бешкету, не дарма якби музи без музчин. Цей проект відбувся в рамках безкоштовних курсів української мови. Миколаївські слухачі вкотре долучилися до всеукраїнської освітньо-культурної програми. Сподіваюся, таким чином вони ще глибше будуть включатися в український світ і в український простір, який ми намагаємося розбудовувати проектом «Безкоштовні курси української мови». Надалі ж дівчата будуть творити і надихати на творчість слухачів інших міст України. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому у нас всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Залишайтесь з нами, бережіть себе та своїх близьких. До побачення.